Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні п'ятниця, 22 січня. Це 695-й день анексії Криму. Адвокати Надії Савченко не мають наміру затягувати судовий процес і прогнозують його закінчення всередині лютого. Про це повідомила сестра заарештованої у Росії льотчиці Віра Савченко. За її словами, Надія продовжує голодування, тюремні медики капають їй глюкозу, щоб підтримувати її життя. Але після оголошення вироку українська льотчиця має намір розпочати сухе голодування. Близькі Надії бояться, що якщо влада не прискорить процес обміну українських політв'язнів на тих, кого затримали в Україні, то життя Надії опиниться під загрозою. Після вироку Надя збирається оголосити сухий голодовку, суху – це без води. І, звичайно, ресурси, такі як зараз в неї, то цього буде дуже замало для продовження життя. Ми бачимо, що зараз зриваються обміни в непідконтрольних територіях людей на Київ, на тут утриманих в Україні. Теж причина, ми не можемо домовитись з бандитами. Тоді треба дослухатися до тих, хто може домовитись з бандитами. Якщо треба, як даруйте, бухати з бандитами, і це приводить до результату, то чому б і ні? Офіційна сторона України поки що не вдається у них домовитись. Зниклу тиждень тому кримчанку бачили в Москві. Ймовірно, вона хоче втекти до ІДІЛ, так вважають в поліції. За інформацією Life News, Ельвіну Разакову підвозили до одного з ринків російської столиці. Бабуся дівчини вважає, що в зникненні винен батько. Вона його звинувачує в ісламському радикалізмі. Сам батько звинувачує в ледачості поліцейських. 13 січня в селі Дубки Сімферопольського району зникла 16-річна дівчина. Дівчина, кажуть, вона притримується норм шаріату, носить довгу сукню і хустку. Почему у дочки с ним и скандалы пошли? Он заставлял ее завертываться, намаз делать. Дочка не поддавалась этому, она работала в школе, медсестра. И вот на этой почве у них пошли скандалы. И вот уже сколько лет девочки старше 16, с тех пор изо дня в день. В конце концов, дочку старшую он закутал. И вторая на подходе. Тоже начала 5 раз намаз делать. Ладно, Бог с ним. Мы говорим, делайте намаз, но не будьте фанатиком, как папа. Потом я уже так сама себе прокручиваю. У них, видимо, с отцом все было обговорено. Сначала мы думали, действительно с девочкой что-то случилось, а теперь такая мысль, глядя на эту вторую девочку, и папа сегодня приехал, улыбается. Я говорю, что ж ты улыбаешься, у тебя дочь пропала. И вторую, ну-ка оставь, от тебя первая пропала, ты вторую забираешь. У него род души. Предположения самые разные, но после того, как я сегодня с полицейскими пообщался, у меня сомнения относительно их работы появилось. Я вообще не знаю, ищут они или не ищут ее, потому что они мне ничего конкретно не говорят. Меня возят на полиграфию, туда сомневаются в моих показаниях почему-то. Уголовное дело до сих пор не открыто. То есть они говорят, в течение месяца можем только расследовать. Кошек, она животных любила, у нее кошечка была, она всегда там как-то лечила ее, там какие-то лекарства. Она на косметолога ходила тоже, нравилось ей. А как она училась в школе? Нормальная успеваемость. Она закончила 9 классов, да? Если раньше, мы могли себе позволить выпить, например, где-то там сквернословить, то придя в религию, мы наоборот даже от этого отказались. О каком там взрывах может идти речь вообще? Мои дети точно так же воспитаны. Поэтому привязывать этот ИГИЛ какой-то в том, что она в платке ходит, это вообще безумие. Единственное, что может быть в интернете, там, знаете, как дети, с какой-то психикой, дома, может быть, там какие-то неприятности, может быть, куда-то там можно допустить, но так же, как и все. Щодо командира штабу громадянської блокади в Криму Лінури Іслямова відкрито ще одне кримінальне провадження. Про це заявила прокурор російської адміністрації Криму Наталя Поклонська. Приводом стало створення нібито незаконного військового формування. Відомо, що батальйон імені Номана Челебіджихана
формуються на території України за українським законодавством. Незважаючи на це, Ленура Ислямова оголосили у федеральний розшук. У міжнародний розшук оголошені народні депутати і лідери кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв і Рифат Шубаров. В отношении Джемилева удовлетворено ходатайство следователя, и мера пресечения избрана в виде ареста, заключения под стражу сроком на 2 месяца с момента задержания. Кроме того, сегодня было принято решение по материалам прокуратуры Республики Крым следственным отделом УФСБ России по Республике Крым о возбуждении уголовного дела по факту незаконного формирования вооруженного батальона на территории Украины. У Криму польські журналісти і блогери. Їхній приїзд організував російсько-польський центр діалогу і згоди. Гості заїхали в Крим, порушивши українське законодавство через Москву. За словами організаторів, вони очима цих людей хочуть показати життя в Криму європейців. Поляки відвідали Керченську паромну переправу, потім зустрілися з віце-прем'єрами російської адміністрації Криму. Окрема зустріч відбулася з муфтієм Криму. Той розповів про те, як у мирі і злагоді живуть кримські татари. Гостям показали територію, де планують побудувати соборну мечеть. Напишут, и хотя бы в какой-то степени польское общество узнает об истинном положении дел и в России, а многие из них, практически половина, никогда не было вообще в России, не только в Крыму. Я очень рада, что здесь приехала, узнала очень достойных, достойные персоны, да. Можно было с ними поговорить о очень важных здесь событиях. У Криму читають листи ймовірних екстремістів. Співробітники ФСБ Росії направили в усі відділення пошти півострова розпорядження щодо перевірки листів деяких кримчан. У документі вказані паспортні дані мешканців півострова, їхнє місце народження та місце проживання. Повідомляється, що в списку зірочкою позначені ті, стосовно кого є відомості про їхню причетність до тероризму. Як повідомляють Крим Реалії, співробітників поштових відділень попередили, якщо комусь зі списку надішлють листа або посилку, або ж хтось буде питати про цих людей, необхідно негайно повідомити керівництво, яке в свою чергу проінформує російських силовиків. З початком енергоблокади тролейбусне сполучення між Сімферополем і передмістям призупинилося. Маршрут номер 1 Сімферополь-Перевальне був чи не єдиним громадським транспортом між містом і селами. Тепер для того, щоб доїхати у кримську столицю, люди змушені стояти на зупинках по кілька годин. Додатковий транспорт замість зниклих тролейбусів так і не з'явився. У той же час маршрутні автобуси, що курсують в цьому напрямку, повністю забиті. В першу чергу страждають школярі і пенсіонери. Відтепер за колись безкоштовний проїзд вони змушені платити 12 рублів або йти пішки. Во-первых, с утра невозможно уехать. В город я ехала позавчера, наверное, сколько? Часа 2 я потратила. 2 маршрутки полные ушли, 3 тоже почти. В общем, взяли меня. Когда ходил первый, у нас разгрузка. Особенно, хотя бы вот утром, когда школьники едут. Мы вынуждены, у меня муж отпрашивается и везем. Невозможно уехать. Вот, понимаете, нам без первого нам очень плохо на самом деле. Хотя бы вот обед и утро нам нужен этот троллейбус очень. Без троллейбуса плохо. Без троллейбуса. Да, хоть дети бесплатно ездили по ученическим, а так приходится платить 12 рублей. Не заплати, скандал поднимают, шофера не берут. Или не возьмут. На худой конец не берут их вообще, Да. если честно сказать. Мне надо было срочно в больницу, я пришла на остановку на Пионерской 4. Там тьма тьмущая людей было, не могли уехать ни в школу, ни на работу. И больше часа не было маршруток. А троллейбусы вообще не ходят. Люди, конечно, очень волнуются. Хотя бы пустили эти троллейбусы, не троллейбусы, маршрутки. Уже как троллейбусы. Если троллейбус нельзя, так уже мы не требуем. У Криму тарифи на електроенергію підвищили більше, ніж у 2,5 рази. Зміни торкнулися тих, хто перевищує ліміт споживання в 600 кВт. Якщо раніше тариф за перевищення ліміту був 1 рубль 88 копійок, то тепер доведеться платити майже 5 рублів за кіловат. Для тих, хто вкладається в 600 кВт на місяць, тарифи не змінилися. Тарифы на объемы от 0 до 600 киловатт-часов в месяц не изменились. Они с 1 января остались такие, какие были у нас в прошлом году.
Но за счет этого существенно возрос тариф на объемы потребления свыше 600 киловатт-часов в месяц. Если был раньше рубль 88 вот на промежуток, скажем так, от 600 до 800, то сегодня это 4,95. То есть значительно больше, чем в 2 раза возрос этот тариф. Поэтому я настоятельно всем рекомендую, всех призываю обратить самое пристальное внимание на режими потреблення електроенергії. Свинячий грип прогресує. У Криму вже зафіксували 7 випадків зараження вірусом H1N1. За словами головного санітарного лікаря Криму Наталі Пеньковської, це ще не епідемія, але епідеміологічний поріг вже близький. У порівнянні з минулим тижнем рівень зараження вірусом підвищився на 73%. При появі ознак захворювання медики просять не займатися самолікуванням, а звертатися за медичною допомогою. На сегодняшний день мы имеем 7 случаев лабораторно подтвержденных, определенных как вирус гриппа А H1N1. Хочу отметить, что удельный вес возбудителя вируса гриппа А H1N1 на сегодня в структуре всех лабораторных случаев составляет 53%. Температура длится от 3 до 5 суток, высокая, очень сложно, иногда поддается жаропонижающей по действию. Поэтому это надо учитывать. Плюс очень сильная головная боль в суставах, в мышцах, выраженная слабость. И плюс присоединяется катаральное явление, сухой навязчивый кашель, насморк, першение в горле. И вот эти состояния, оно очень тяжелое. В Україні викликають на допит екс-командувача флоту, що зрадив присягу. Віце-адмірала Військово-морських сил України Сергія Єлісєєва підозрюють у державній зраді і дезертирстві. У лютому-березні 2014-го під час російської анексії Криму адмірал вступив на військову службу до агресора. Адмірала-зрадника викликали на допит до Одеси на 26 січня у військову прокуратуру Південного регіону України. Єлісєєву загрожує до 15 років позбавлення волі. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції за останню добу загострилася. Проросійські бойовики майже 70 разів обстріляли з забороненою мінською домовленостями зброї позиції українських захисників. За словами речника АТО Андрія Задубінного, ситуація залишається під контролем українських військових. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог вів вогонь по нашим опорним пунктам в Пісках, Опитному, Красногорівці та Мар'їнці. Неспокійно було і на Світлодарській дузі, де по українським бійцям, що тримають позиції неподалік Троїцького та Зайцевого, противник вів вогонь з великокаліберних кулеметів, а в районі Майорська з гранатомету. На Маріупольському напрямку бойовики з міномету та протитанкового ракетного комплексу обстріляли наш опорний пункт неподалік Талаківки, а в районі Старогнатівки ворог застосував 120-мм міномет. На Луганському напрямку в районі Золотого противник вів вогонь з автоматичного гранатомету. Загалом за минулу добу зафіксовано 69 випадків порушення режиму повної тиші проросійськими бандитами. Незважаючи на збільшення кількості обстрілів, ситуація залишається під контролем сил АТО. Українські воїни готові відреагувати на будь-які провокації, адже свідомі того, що саме тут, в промерзлих окопах засніженого Донбасу, вони захищають єдину, незалежну, соборну Україну. Інтерпол видав ордери на арешт ймовірних вбивць Литвиненка. Вчора Високий суд Лондона оприлюднив висновки причетності Путіна до вбивства. Виконавцями вбивства колишнього співробітника ФСБ Олександра Литвиненка вважають офіцера особистої охорони Путіна Андрія Лугового і його ділового партнера Дмитра Ковтуна. Литвиненко з 2000 року перебував у Лондоні і співпрацював з британською розвідкою. У 2006 році його отруїли полонієм. Протягом місяця він помер. Обвинувачених підозрювали ще 10 років тому, проте Росія тоді відмовилася видавати їх британській поліції. Активи підозрюваних росіян, один з яких депутат Держдуми, інший бізнесмен, заморожені. Прес-секретар Путіна назвав доповідь у справі Литвиненка британським гумором. Великобританія через цю справу може ввести нові санкції проти Росії. То, что произошло, приводит в состояние шока. Этот доклад подтверждает то, в чем мы всегда были уверены, и в чем было уверено последнее лейбористское правительство, что это ужасающее убийство было осуществлено с ведома государства. Именно поэтому предыдущее правительство приняло решение выслать российских дипломатов, выдать мандаты на арест и отказаться от сотрудничества с российскими спецслужбами. И эти меры действуют до сих пор.
У Росії судять жінку за антипутінську карикатуру. 46-річну мешканку Єкатеринбурга звинувачують у тому, що її пости в соцмережах були спрямовані на створення ненависті і ворожнечі відносно російської влади і до російської національної групи. Звинувачена продавець в магазині. Одинока мати виховує доньку 12 років. У соцмережі була неактивна. У списку друзів було 52 людини. Жінка на своїй сторінці розмістила фотографію з чоловіком, схожим на Владимира Путіна, який заніс ніж над мапою Донбасу. Його руку зупиняє інша рука, і під малюнком написано «Зупини заразу». Вона також опублікувала кілька віршів і висловлювань, в яких росіяни описуються як вічні раби тілом і душею. Она разместила изображения, а также изображения, содержащие текст, признанные экстремистскими. Эти изображения вызывают ненависть и вражду по отношению к тем лицам, которые поддерживают официальный курс России в украинском вопросе, в том конфликте, который был между Украиной и Россией. Здесь вопрос о том, что ее взгляды, она их выражала по месту своей работы, в переписке с другими лицами, в общении с другими людьми. Это именно призывы. Она выражала свою позицию активно, не только лайком, не только репостом, но и в своей повседневной жизни, на работе, общаясь с людьми в переписке. Все это было исследовано судом. Обвиняют в разжигании межнациональной розни и экстремизме. 282 статья, хотя я всегда только выступала за мир, дружбу между народами и против войны. Вот для ознакомления, для личного я просто взяла себе на страничку стихотворение как альтернативную точку зрения. Ну, как бы нашим спецслужбам показалось это криминальным, что украинский народ называет их оккупантами, но по крайней мере, украинцы на своей земле. Так что они... То есть точку зрения Украины как бы я вот запостила, и получилось такое вот. На вулицях Кишинева протести не вщухають. Мітингувальники вимагають скасувати рішення парламенту про призначення нового прем'єр-міністра із складу уряду. 20 грудня парламент на посаду прем'єр-міністра затвердив демократа Павла Філіпа. Протестуючи це рішення вважають незаконним і вимагають розпуску парламенту. Напередодні представники протестного руху зустрілися зі спікером парламенту. Той відмовився скасовувати прийняте рішення. Просить дати новій владі хоча б 100 днів для реалізації своєї програми. Люди мають намір стояти біля будівлі парламенту до його розпуску. На вулиці вже розбиті намети. Україна святкує День Соборності. Сьогодні 98-ма річниця проголошення незалежності Української Народної Республіки і 97-ма річниця злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Свято на державному рівні відзначають з 1999 року. Щорічно в Україні проходять акції, які символічно демонструють, що Схід і Захід разом. З жовто-синіми стрічками створюють живий ланцюг через Дніпро. Винятком не став і цей рік. Журналісти Радіо Свобода побували на мосту Патона, де кияни протягнули 30-метровий державний прапор. Ансамбль «Крим» відкрив музичну скарбницю, показав музично-пісенний обряд проведення весілля кримських татар. Керівник ансамблю Сервер Какура розповідав про те, як проходять весільні урочистості. Артисти ансамблю супроводжували розповідь музикою, піснями і танцями. Родзинкою вечора стало спільне виконання народних пісень професійними співаками разом з глядачами. Подібні концерти відбудуться 25 і 27 січня в вокальній гостині Криму в Сімферополі. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман» з Ельдаром Курцаїтовим. Залишайтеся на АТР. До побачення.